Вони не знають слова «неможливо». Вони – рятувальники енергетичної інфраструктури. За час війни енергетики Дніпропетровщини відновлювали мережі в Київській та Херсонській областях, а ще в гарячих точках Донеччини. Цей опалювальний сезон виявився найскладнішим, каже директор ДТЕК «Дніпровські електромережі» Андрій Терещук. І в дощ, і в сніг та під обстрілами вони забезпечували мешканців області електрикою. За цей період ми відновили постачання електроенергії більш ніж 700 тисячам сімей. Наскільки це можливо, ми відновляли згідно нормам до 22 годин, але й були випадки, коли ми вимушені були відновлювати мережу більш ніж 22 години, на превеликий жаль. Тому що я пам'ятаю випадок в Кривому Розі, коли ми практично повинні були побудувати нову перемичку для того, щоб заживити близько 10 тисяч сімей. Під час обстрілів через численні осколки від ракет найбільше постраждали повітряні лінії. Над відновленням щомісяця працювали 322 бригади детеківців, а звернень стало майже втричі більше. До прикладу, 600 тисяч запитів було у рік до війни і 1500 під час неї. Був випадок, коли вишка, автопідіймач підірвався на протитанковій міні, відірвало там заднє міст, але, слава Богу, люди залишились живі і неушкоджені. За минулий опалювальний сезон близько 12% мешканців області зверталися до ДТЕКу через графік відключень. Аварії виникали через застарілість мереж, каже Андрій Терещук. Тому, щоб наступний опалювальний сезон пройшов без факапів, необхідно оновити відповідне обладнання. І не тільки. Роботи з дефектами – це обрізка дерев на лініях, це відновлення реконструкції ліній, встановлення нового оборудування системного, будь то трансформатори, вимикачі і так далі. Тут вже розпочали підготовку до наступного опалювального сезону. Планують технічно оновити понад 1000 енергооб'єктів та осучаснити близько 3000 кілометрів електричних ліній. Крім того, фахівці роблять запас матеріалів для наступних ремонтів. Наталія Москаленко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.